очікуються якісь там погодні зміни. Київ, наприклад, вчора ще попередив про штормове попередження. Як Біла Церква? Чи буде вона готова? Чи є техніка? Якщо дійсно там, як в західних областях, наразі там 30 сантиметрів снігу випало вже. Дивіться, у нас сьогодні в місті, от за останні 3 роки, ми ввели таку чесну конкуренцію. То у нас не одне підприємство прибирає місто, а ми розбили це на 7 лотів. На сьогоднішній день порядка 6 чи 7 підприємств приймають участь в прибиранні, зимовому прибиранні, утриманні і доріг, і тротуарів. На сьогоднішній день ви вже могли бачити, техніка зранку вже вийшла. Відповідно, вони зараз розкидали піщано-сольову сонеж. Коли ми побачимо, що шар снігу, який ми очікуємо, буде, відповідно, техніка буде працювати. І я хотів би сказати, що це позитивний момент, тому що коли існує конкуренція, це і швидше прибирається, якісніше. Я хотів би зазначити, це більше 30 одиниць техніки. Всі готові, запаси піщано-сольової суміші у нас є, техніка готова, вона вся є, так що ми готові.